Українська національна ідея – це життя у вільній, сильній та квітучій країні, де не буде врага супостата, а буде син і буде мати. І саме заради цього ми кожного дня долаємо ворога і йдемо вперед у наше мирне майбутнє. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розкажемо вам про головні новини цього дня. Кременчуцькі новини розпочинають цикл матеріалів про підготовку Кременчука до опалювального сезону. У наших сюжетах ми будемо повідомляти всю офіційну інформацію щодо опалення у Кременчуці та ділитися порадами від експерта з енергоменеджменту Олега Попенка, як пережити цю найскладнішу зиму. Вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, залишаючи цілі райони, цілі області без електроенергії, без газу, без опалення, без тепла. І відновити ці об'єкти в короткостроковій перспективі фізично неможливо. Кременчуцькі новини розпочинають цикл матеріалів про підготовку Кременчука до опалювального сезону. Які є сценарії розвитку подій? Що робить влада та керуючі компанії? І що ж робити звичайним кременчужанам? На ці питання будемо давати відповіді у наших сюжетах спільно з експертом з енергоменеджменту Олегом Попенком. За думкою експерта, потрібно готуватися і до можливих ускладнень взимку. І робити це потрібно не зволікаючи, вже зараз. Головне, потрібно зрозуміти, що температура теплоносія в багатоквартирних будинках буде нижчою, ніж завжди. Можливо, буде прохолодно. Неможливо, я впевнений, що буде прохолодно в багатоквартирних будинках. І в цьому випадку головна надія буде на вас. Потрібно зрозуміти кожному, хто проживає в багатоквартирному будинку, що у вас є декілька елементів, скажімо, живлення, опалення в багатоквартирному будинку. Це перше, це ЦО, централізоване опалення, яке і тепло ви отримуєте з котельні, там ТЕЦ і так далі. І друге, якщо у вас немає тепла, то можливий варіант – електричний струм, за рахунок якого ви можете опалювати квартиру в багатоквартирному будинку. Але при цьому потрібно зрозуміти, що 95% багатоквартирних будинків, вони не витримують такої напруги. І перед тим, як, наприклад, включати там додаткові елементи живлення тепла в багатоквартирному будинку, потрібно перевірити стан електропроводки багатоквартирного будинку, потрібно перевірити щиток, який є у вас в під'їзді, щоб ви зрозуміли, але не самому лізти туди, а викликати управляючу компанію, викликати там компанію, яка там електриків, які працюють, щоб вони все ж таки зробили технічне обстеження системи електричного живлення. Потрібно готуватись, потрібно перевірити стан вашого будинку, щоб ви це робили не в жовтні, а якраз зараз, коли на вулиці плюс 30. І навіть у випадку, якщо ви підготували собі захисну подушку у вигляді електричного опалення, потрібно мати запасний варіант. Адже якраз з настанням холодів рашисти можуть наносити удари по об'єктам критичної інфраструктури в Україні. Російська Федерація, її армія будуть бити по об'єктам критичної інфраструктури, починаючи там з кінця жовтня, в листопаді, в грудні. Їхня головна задача – психологічно зломити українців і змусити їх, щоб вони надавили на уряд, на владу, надавили, щоб ти прийняли умови Російської Федерації. Всередині, щоб розвалити цю ситуацію, так? Як ми побачимо цю ситуацію, як вони вже робили, то, наприклад, коли вони не могли взяти Чернігів, що вони зробили? Вони почали бити по Чернігівській ТЕЦ. Коли вони зрозуміли, що вони не можуть взяти місто Охтирка в Сумській області, вони почали бити по Охтирській ТЕЦ і повністю її зруйнували. Таким шляхом вони пішли в Донецькій області, коли зруйнували газогон високого тиску в Донецькій області і залишили повністю всю область без газу, а це означає без опалення, без гарячої води. І фактично на сьогодні всі міста в Донецькій області залишаються повністю нежиттєдіяльні. Якщо не буде тепла в багатоквартирному будинку, ми повинні розуміти, що не буде працювати холодна вода, не буде працювати каналізація взимку, а це означає, що будинок повністю буде залишений без систем життєдіяльності.
єдиний спосіб, який залишається у випадку, коли ви проживаєте в багатоквартирному будинку, і у вас немає тепла, у вас немає води, каналізації, це управляюча компанія повинна злити воду в цьому будинку. Будинок повинен бути закритий повністю, а люди повинні шукати прихистку в приватному секторі. Влада не зможе задовольнити всі проблеми і вирішити всі проблеми в опалювальний сезон, якщо вони відбудуться. Влада не всемогутня, вона не зможе зупинити в небі ракету, яка летить в ТЕЦ, як це ми бачили в Кременчуці. Це фізично неможливо. Тому люди самі повинні готуватись сьогодні на випадок критичної ситуації. Вони повинні, якщо у вас є дача, запасатись дровами. Якщо у вас немає, а у вас стоїть газовий котел, подивіться, чи є можливість у вас там встановити недорогий дров'яний котел. Да? Дрова, слава Богу, у нас є, можна ними запастись, можна піти в ліс, тому що невідомо, чи буде у вас робота, чи ні, але взимку ви зможете пережити. Я раджу, якщо є можливість також купити собі генератор, там мінімальна на 5 кВт генератор, який допоможе у випадку влучання в електричну інфраструктуру, то в цьому випадку ви зможете який час знаходитись там, у вас буде електроенергія, ви зможете там мінімальне там якісь задовольнити власні потреби. Там це буде холодильник, це буде там комп'ютер, можливо, там інтернет, якщо буде працювати. Ви будете в системі, тому що без електроенергії, без додаткового інструментів живлення вам буде вкрай складно. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Від початку купального сезону працівники КП «Кременчук Аквасервіс» активно працюють над очищенням водойм міста від небажаної рослинності. Допомагає їм у цьому багатофункціональна машина-амфібія «Труксор». Детальніше про роботу винищувача водоростей у наступному сюжеті. З 2019 року на річках та озерах міста працює багатофункціональна машина-амфібія «Труксор». Ми бачимо роботи на річці Дніпро, Сухой Камлик і інших озерах, які в ставках, де зростають і де нарушається екологія водойм. Ми обслужуємо там на Димуровці, тут у нас на Дніпрі, в центральній частині міста, центральний пляж, намита коса і молодіжі. Велика кількість водоростей у водоймах може призвести до негативних наслідків. У Кременчуці були випадки, коли люди застрягали у рослинності. Тож, аби уникнути таких ситуацій, комунальне відприємство «Кременчук Аквасервіс» регулярно розчищає водойми, де відпочивають кременчужани. Від початку купального сезону від водоростей вже розчищено 47 тисяч квадратних метрів. Сьогодні універсальна машина-амфібія працювала на пляжі біля кафе «Кордон». Та зона, яку ми обслужуємо, це пляж, який висить буями, огорожним буями. Там чисто, але та друга сторона, там якби дикі пляжі, там люди виходили, купаються там, і я пам'ятаю, що були навіть за мою битність, наверное, 3 або 4 чоловіка, які були в нетривному стані, путалися в цих водоростах і тонули. Під час боротьби із зайвою рослинністю спеціалісти зрізають поросль та старий очерет. Проте «Труксор» працює вибірково та залишає певні види рослинності, адже там живуть малі тварини. Під час вивізі, очерет малий весь вивізі, там утки плавають, все. Ну, ми не нарушаємо ту всю систему, там все, от вони знаходять. Тобто все планомірному, умеренному такому режимі роботи. «Труксор» і надалі працюватиме на кременчуцьких водоймах, аби зробити відпочинок кременчужан безпечним та комфортним. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Рашисти кожного дня загрожують не лише нам, а цілій Європі. Вони тероризують Запорізьку атомну електростанцію, і їх дії можуть спричинити велику ядерну катастрофу. Тому, аби вберегти себе, ви маєте знати послідовність дій у разі випадку загрози радіаційної небезпеки. Більше про це – далі. Небезпека вибуху та витоку радіоактивних речовин на Запорізькій атомній електростанції існує вже довгий час. Рашисти, незважаючи на заклик цілого світу про припинення бойових дій на території АЕС, 5 серпня здійснили обстріл станції. Внаслідок цього було серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. В результаті Європі загрожує виток водню та розпилення радіоактивних речовин. Аби вберегти себе, ви маєте знати послідовність дій у разі випадку загрози радіаційної небезпеки. По-перше, не панікуйте. Слухайте повідомлення органів влади з питань надзвичайних ситуацій.
По-друге, попередьте сусідів, надайте допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку. Зменшіть проникнення радіації в квартиру чи в будинок. Щільно закрийте вікна та двері, щілини заклейте. Підготуйтеся до можливої евакуації. Упакуйте у герметичні пакети та складіть у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності. Перед виходом з приміщення від'єднайте всі електроприлади від електромережі, вимкніть газ та воду. У разі раптового виникнення радіаційної небезпеки негайно укритися в будинку. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуюче випромінювання в 2 рази, цегляного – у 10 разів, а у підвалі з покриттям із цегли або бетону – у 40-100 разів. Не забувайте про йодну профілактику. Йодисти калій вживати після їжі разом з чаєм, соком або водою один раз на день протягом 7 діб. З прибуттям на нове місце перебування зніміть верхній одяг, ставши спиною проти вітру. Витрясіть його і повісьте на перекладину. Віником або щіткою змитіть з нього радіоактивний пил та вимийте водою. Також обробіть відкриті ділянки шкіри водою за допомогою марлі чи рушників. Використовуйте для харчування лише продукти, що не зазнали радіоактивного забруднення. Виключіть із свого раціону овочі, які росли на забрудненому ґрунті. Найважливіше – не пийте воду із відкритих джерел та із мереж водопостачання після офіційного оголошення радіаційної небезпеки. Колодязі накрийте. Окупанти вкотре погрожують безпеці цілої Європи та розповідають про свої плани підірвати заміновану територію АЕС. Тому заради власної та безпеки ваших рідних ознайомтеся з цими правилами. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці завтра стартує проєкт «Лагідна українізація», в рамках якого дітей навчатимуть історії і культурі України. Як це відбуватиметься та як можна долучитися – дізнайтеся далі. Дітлахи та підлітки абсолютно безкоштовно можуть збагатити свої знання про батьківщину та дізнатися про її величну історію. Проєкт «Лагідна українізація» проходитиме у Кременчуці за підтримки Української освітньої платформи та фонду «Джинджер». Цей освітній проєкт стартує вже завтра. З 9 серпня в приміщенні Центральної дитячої бібліотеки на вулиці Соборності будуть розпочинатися курси лагідної українізації для підлітків. 3 рази на тиждень будуть зустрічі. Один раз на тиждень з учителем української мови, один раз з вчителем історії України і ще один раз на тиждень це курси будуть народознавства. Долучитися до проєкту може абсолютно кожен бажаючий. Малеча буде займатися з викладачами та вивчатиме історію і культуру України. Підлітки запрошуються від 12 до 15 років. Заняття будуть безкоштовними, триватимуть вони 3 місяці. І закінчуватися будуть 8 листопада. На ці курси можна потрапити. У мене в профілі є Google форма, її заповнити можна і таким чином потрапити на ці курси. Вже завтра діти розпочнуть своє навчання та дізнаються більше про рідну країну, в якій живуть. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Спека – це не тільки яскраве сонце, від якого ми пітніємо та вмикаємо кондиціонери. Це й велика небезпека для організму людини. Сонячні проміння можуть викликати онкозахворювання та смерть. Як вберегти себе та які головні правила потрібно знати, дізнавалися наші журналісти. Так жарко, що я вже не витримую. Всі ми іноді так любимо, але робити цього не можна. Як врятувати себе у спеку, зараз розповім. Спекотна погода завдає чимало клопоту людям. Є кілька простих порад, які дозволять мінімізувати наслідки впливу високих температур атмосферного повітря на здоров'я українців. Лікар-терапевт Тетяна Середа розповіла, для кого небезпечна спека. Для кого небезпека в першу чергу під час спеки? Це для дуже маленьких дітей і для людей похилого віку. Ну і для людей, і ще раз кажу, з захворюваннями серцево-судинної системи, тому що вони страждають більше, ніж звичайні люди. Одяг – один з головних факторів, який потрібно враховувати під час спекотних днів на вулиці. Одяг повинен бути із тканин натуральних, це хлопок, це шовк, із тканин світлих, які відбивають сонячні промені. Крім того, необхідно захищати не тільки тіло, але треба захищати обов'язково голову.
Надмірна спека може спричинити сонячний або тепловий удар. При сонячному ударі промені світять на голову, вона перегрівається, і це велика небезпека для клітин мозку. Навіть може виникнути набряк мозку. А при тепловому ударі навантаження йде на серцево-судинну систему. Якщо це, ще раз повторюсь, сонячний удар, необхідно охолодити голову. Необхідно щось холодне прикласти до голови, охолодити головний мозок. Якщо це тепловий удар, необхідно людині прикласти холод до ділянки серця, до ділянки руху магістральних судин, руху крові по магістральних судинах, тобто це ліктьові згини, це пахвова ділянка, це підключична ділянка. Якщо у людини пітливість, особливо під час спеки, то краще залишитися в прохолодному приміщенні. Також обов'язково уникайте довгих поїздок у громадському транспорті. Максимальні часи сонячної активності – це від 11-ї години дня і до 4-ї години. Тобто оцей період краще уникати знаходження на відкритому повітрі, де немає кондиціонера, де безпосередньо світять сонячні промені, де висока температура навколишнього середовища. Небезпека полягає не лише в тепловому та сонячному ударах. Також ультрафіолетові промені викликають онкозахворювання. Є така закономірність. Чим більше людина знаходиться під прямими сонячними променями, отримуючи засмагу, чим більше годин вона знаходиться, тим більше вірогідність того, що перенавантаження на шкіру тими сонячними ж променями може викликати онкозахворювання шкіри. Серед правил, актуальних не лише для спеки, а й загалом, уважно прислухатися до свого організму. Якщо хочеться спати, потрібно поспати. Якщо пити, випити води. Якщо паморочиться в голові або стало погано, повернутися додому, звернутися до перехожих по допомогу або викликати швидку. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Збройні сили України кожного дня виборюють право на ще один сонячний, світлий день для мирних жителів. Завдяки ним ми продовжуємо жити, працювати та відновлювати країну. Вічна шана і дяка нашим героям. А поки вони захищатимуть наш дім, ми допомагатимемо їм у цьому. Адже ми – єдина нація, і нас не здолати. Слава Україні і нашим героям слава!